Ми розуміємо, що це непопулярна міра, але якщо ми до того питання не повернемося обличчям, то може статися колись такий момент, що просто не буде за які гроші ремонтувати ці автобуси. І тоді ці автобуси ніхто не буде страйкувати, просто вони не зможуть виїхати на лінію, бо треба забезпечити їх справність, в першу чергу, агрегатів тих, які впливають на безпеку руху. Якщо за кордоном взяти, дійсно, один білет коштує приблизно 1 літр палива, то в нас треба 5 пасажирів для того, щоб купити 1 літр палива. А після вчорашнього дня вже знову ціни пішли вверх на паливо. Я думаю, що люди повинні теж нас зрозуміти, мешканці Тернополя і приїжджі, тому що на сьогоднішній день безпека руху – це перше за все. А якщо ми будемо їздити неісправними автобусами, це недопустимо. І ми не можемо допустити такого. Ми просто поставимо автобуси і змушені будемо зупинитися. Вимагаючи подорожчання вартості проїзду, перевізники пікетували тричі. Тоді в міськраді пояснювали, аби підвищити тариф, потрібні обґрунтовані розрахунки, погоджені з антимонопольним комітетом. В управлінні транспорту, комунікації та зв'язку міськради сьогодні повідомили, вже є відповідь антимонопольного комітету щодо зміни тарифів на проїзд у тернопільських маршрутках. Там заперечень щодо зміни вартості проїзду немає. В антимонопольному комітеті наголосили, питання щодо зміни тарифів входить виключно до повноважень органів місцевого самоврядування. Попереду громадські слухання, тарифи розглядатиме ще відповідна тарифна комісія. Лише після цього питання про зміну вартості проїзду в тернопільських маршрутках винесуть на розгляд виконавчого комітету міськради. Чи платитимуть тернополяни більше за проїзд у тернопільських маршрутках? Чи вплине подорожчання на якість, а головне – безпеку перевезень? Думки тернополян, перевізників, влади – дивіться у прямому ефірі програми «Межа правди» у вівторок, 26 лютого. Початок прямого ефіру о 20-й годині, телефон студії 43 39 00. Залишайте свої запитання та беріть участь в інтерактивному опитуванні.